Україно, мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай в тобі відроджуся, славою твоєю променюся, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя. Задзвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць, понурі ранки. Принеси мені зойки закатованих в льохах і тюрмах, і на засланні, щоб віра моя була гранітом, щоб росло завзяття, міць, щоб сміло я йшов бій так, як ішли герої за тебе, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих під базаром, крутами в Кінгірі і в Оркуті, геройську смерть героїв української нації, української національної революції, полковника Євгена Ковновальця, Пасарабової, Головінського, Шухевича, Бандери та славну смерть Данилишина і Біласа, і тисяч інших незнаних нам, що їх кості вже порозкидані або тайком загребень. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму. У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя рости мене до ясних чинів. Чинах тих, хай знайду я смерть солодку, смерть в муках за тебе, і розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі, відвічна Україно, могутня і соборна. Гей, зелені Карпати, чом такі сумні? Чи у горах, чи у зворах стратили пісні? Ой, мовчать Карпати, тільки вітер відповів. Розділили Україну поміж ворогів. Розділили Україну на дрібні шматки. Погоріли тихі села, висхли ті садки. Потекла по Україні морем кров бійців. Розділили Україну поміж ворогів. У Карпатах тихо-тихо, тисне грудь печаль. У Карпатах сумно-сумно, у Карпатах жаль. Їх багнетами приперли із обох боків. Розділили Україну поміж ворогів. У Карпатах тихо-тихо, мертва тишина. Кожна зворена дулина, мов сама труна. Так само і у горах, сум одвік віків. Розділили Україну поміж ворогів. На Говерлі на Високій з болю хтось завмер. А на Галицьких долинах застогнав Дністер. Гей, виниви буковинські, вас румун присів? Розділили Україну поміж ворогів. Надходили чорні хмари тих страшних думок. Земле рідна, де ж ти подієш своїх діток? Бо напали грабіжники з усіх боків. Розділили Україну поміж ворогів. Вже зелену Буковину топчуть постолом, а з обох боків Карпатів хтось новим ярмом. І за що? За що лилася стільки кров братів? Розділили Україну поміж ворогу. Геть думки! Думки страшнії, не давіть мій ум. В Карпатах тихо, тихо,
у Карпатах су. Тільки вітрик мені в ухо листя шелестів. Розділили Україну поміж ворогів. І нараз почав він дути, сосни рвав ревів. Україну розділили поміж ворогів. Але вона встане, встане, бо народ живе. Вже недовгий час страждання, і воля оживе. Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Воскрес Христос, і ти повалене. Воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя торжествує. Воскрес Христос, і немає жодного мертвого у гробі. Адже Христос, який встав із мертвих, початком усопших став. Йому і слава, і держава на віки віків. Амінь. Чи чули сте, рідні браття? Чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття? 40 000 чую. Так осягне прийдешнє покоління, що найсвятіше слово є – любов. Ісус воскрес! Воскресне Україна! Після усіх своїх земних голгофів.